дісталася до цієї петлі. Ану, я зараз її прив'яжу і побачимо, чи слід її прив'язувати, чи ні. Бо я вперше таке роблю. О, слід прив'язати. Ось ми з'ясували. Для того, щоб об'єднати і замкнути цей ряд, слід прив'язати ще одну петлю. Ось тут обрізаємо, нитку закручуємо. Зараз я візьму ножиці. Так. Ось цю петлю і наступну петлю. Да. Треба їх розшити. А це означає, ось такого беремо. Хоча, може, і одненької петлі вистачило б. Але це не точно так. Взяли раз. І ось цю петлю розшиваємо. Бачите, вони просто прострочені. Така ниточка файна. Просто прострочена. І в першу петлю, з якої ми починали, її знову прив'язуємо. Витягуємо тут повністю нитку. Під першу петлю протягуємо. І знову всередину. До однієї петлі вистачило б. Але воно на горі получилося, не годиться. Щось ми зробили не так. Зараз з'ясуємо. Треба таким чином, щоб була закрита. Зараз, друзі, все з'ясуємо. Ось наша перша петля, в яку ми прив'язували. Ось у нас ниточка, яку ми... Так. Тепер беремо петлю. А, я петлю не взяла. Беремо петлю. І прив'язуємо. Так? Ні. Витащили і прив'язали петлю. Витаскуємо і прив'язали. І ось ця петля вже має бути зачеплена за наступну петлю. Так. А тепер має повернутися в цю петлю. І вже потім повернутися в першу петлю. Все. Ось у нашій петлі всі закрилися. Ось такого виглядає нині обв'язка. І треба тепер сховати всі зайві ниточки. Все це треба заховати у в'язання. Гарненько оздобити. От. Якщо ниточка все одно весь час не закріплюється, а кудись дівається, то її банально пришивають нитками. Звичайними нитками пришивають в колір нитки. Я відчуваю, що в мене саме така ситуація, що зараз доведеться просто пришивати, якщо буде тікати. Ось така обв'язка